Чорнобиль. 36 років потому. 14 грудня – день завершення будівництва саркофагу над зруйнованим енергоблоком. Сьогодні в Україні вшановують учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Пожежників, військових, будівельників, інженерів, медиків. Всі вони заплатили надто високу ціну за наше майбутнє. Ми вийшли на вулиці міста, аби зібрати спогади про катастрофу та слова подяки тим, хто приборкав мирний атом. Я в складі нашого загону пожежної охорони. 205 чоловік був з 25 іюня по 25 іюля. Ми повністю закривали зону і місяць були невиїзні з зони. Я просто 87-го года рождения. В принципі, все, що в школі розказували, ну, особо не освідомлені. Я думаю, що нам правду не говорили і ніколи ми не узнаємо. Возможно, этот фильм выпустили американский про Чернобыль. Он приоткрыл занавес. Булася пожежа на одному з енергоблоків в Чорнобилі. В результаті цього в нас виникла зона відчуження в Україні. Ну і досі ми відчуваємо її наслідки. Чоловік у мене працював на четвертому енергоблоці оператором хімводоочистки. Але в цей день була на його зміна. Тому ми мовчки рано ще встигли проїхати, тільки побачили, нас випустили з міста. Пострадали люди, повиїжджали люди, діти пострадали. Усе те, що в нас, ми переселенці, що в нас виїжджали багато на допомогу в Чорнобиль. Багато людей стали інвалідами. На ліквідації був у 86-му році, 3 мая, вже біля реактора. Все те, що збрасувалось з криші, хлопці грузили в контейнери, а я вивозив на хранилище. Така робота була. Ну, взагалі, звісно, дійсно люди, ну, я вважаю, що достойні, тому що, так сказати, броситься на амбразуру з допомогою своїх сил, своїх життів, свого здоров'я, перш за все. Непроста річ, звісно. Життям завдячуємо. Життям. Ну, вдячні, звичайно, що можна було і так все кинути і робіть, що хочете. А люди пішли і виконали свою роботу. Принесли себе в жертву, я знаю, що ходили там, воду перекривали і умирали. Там же ж спасибо їм за це. Наверное, так благодаря їм получилось избежать гораздо більше, менше жертв. Якщо б не вони, і далі б почало взривати, так один блок взорвався, а так би всі чотири рвануло, то ми б з вами не розмовляли.